Бюстгальтера Крісліан Трансформер модель Афродіта. Він має в поясі довгу бретелі, яку ми застібуємо накрест і відкриваємо максимально спинку. Бретелі на плечах, вони також відстібуються, їх можна вистібувати і на шею відкривати спинку, і накрест по спинці взагалі знімати. Тобто бюстгальтер Трансформер з зйомними бретельками і з довгою бретелькою поясі по спинці. Бюстгальтер для одягу з відкритою спинкою. Чашка з формованим пушапом. Нижня частина чашки випукла. Вона додає додатково круглу форму і об'єм. І приємна всередині на дотик гладка така тканинка. Класична кругла форма бюстгальтера формованого пушап з бретелями Трансформер. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.